був закомплексованим журналістом-невдахою, а став одним зі зловісних символів ХХ століття. Його ім'я викликає чіткі асоціації. Ми говоримо «Геббельс», а маємо на увазі пропаганду, яка несе не менше зла, ніж кулі та снаряди. І хоча світ засудив і прокляв його вчення, браку нових послідовників у нього немає. У цьому випуску ВОЗ ми поговоримо про міністра пропаганди нацистської Німеччини Йозефа Геббельса. Чому з критика Адольфа Гітлера молодий Геббельс перетворився на його вірного послідовника? Як він примудрявся провокувати вбивства, залишаючись ніби ні до чого? Які лайфхаки давали змогу міністру робити брехню безвідмовною зброєю? І насамкінець, чи справді Геббельс говорив ті слова, які так часто приписують йому в інтернеті? У багатьох відомих лиходіїв було нещасливе дитинство. Геббельс – якраз такий випадок. Народжений у небагатій католицькій сім'ї на заході Німеччини, хлопчик потерпав від серйозних хвороб і мало не помер у 4 роки. Сильно кульгав, тому був самотнім серед однолітків. Більшу частину свого часу Йозеф присвячував навчанню і досяг у ньому чималих успіхів. Батьки бачили його священнослужителем, проте юнак присвятив себе вивченню історії та філології. Доросле життя Геббельса теж не складалося. Через кульгавість його не взяли на фронт Першої світової. Для юнака це було справжнім ударом. П'єси та статті, які писав Йозеф, нікого особливо не цікавили. Захист докторської не допоміг кар'єрі. Геббельсу довелося повернутись до батьківського дому і слухати докори від сім'ї. Молодик вирішив, що винуватці його творчих невдач – євреї в особах редакторів і видавців. Так у його свідомості зійшли перші паростки антисемітизму. 1924 року 26-річний Геббельс знайомиться з рухом націонал-соціалістів і знаходить у них однодумців. Невдовзі, коли після заборони було відновлено НСДАП, він вступає до рядів партії. Для Йозефа Геббельса настало нове життя. Молодий партієць проявив себе як талановитий пропагандист. Керівництво нацистів це оцінило, і він став редактором газети НСДАП «Völkische Freiheit» – «Національна свобода». Спочатку Геббельс перебував в опозиції до голови партії Адольфа Гітлера і був прибічником його конкурентів – братів Штрасерів. На одному з засідань партії Йозеф заявив, дрібного буржуа Адольфа Гітлера слід виключити з партії. Однак все змінили прочитаний «Mein Kampf» та особиста зустріч з партійним лідером. З цього моменту Геббельс перетворився на відданого прихильника Гітлера. Нагородою за беззаперечну лояльність була посада гауляйтера, тобто головного партійця в Берліні. У новій ролі Геббельс починає боротьбу за вулиці, розгортає широку систему антибільшовицької та антисемітської пропаганди. Частиною цієї боротьби були регулярні провокації та сутички на вулицях столиці. Берліну потрібні сенсації, як рибі вода. Це місто живе ними, і жодна політична пропаганда не досягне своєї мети, якщо вона цього не зрозуміла, писав Геббельс. Він починає випускати газету «Der Angriff» – «Атака», яка була рупором пропаганди націонал-соціалістів. У лютому 1930-го від руки активіста Компартії Німеччини гине відомий нацист Горст Весель. Геббельс негайно робить з нього ікону мучеництва і самопожертви. Написана загиблим пісня «Знамена вгору» стає гімном НСДАП. Образ Горста Веселя стає одним з центральних у системі нацистської пропаганди. 1930-го у Німеччині пройшли позачергові вибори. Керувати передвиборчою кампанією націонал-соціалісти доручили Геббельсу, і він чудово впорався. По всій країні пройшли тисячі виступів нацистських лідерів. Гітлер і Геббельс з трибун закликали до створення в Німеччині нового суспільства, побудованого на расовій і національній єдності. Засуджували Версальський мир і заохочували до реваншу. Як наслідок, НСДАП отримала 6,5 мільйонів голосів – неймовірний успіх. Це друге місце на виборах і 107 місць у парламенті, в 9 більше, ніж минулого разу. Того ж самого 1930 року Геббельс організовує зрив показу фільму «На Західному фронті без змін» за одноіменним романом Ремарка. Зусиллями НСДАП стрічку забороняють по всій країні з формулюванням «За завдання шкоди престижу Німеччини».
1933-го для героя цього випуску настав зірковий час. НСДАП тепер у владі. Гітлер – канцлер, а Геббельс отримує портфель міністра народної просвіти та пропаганди. На новій посаді він зміг повністю реалізувати свої здібності. Негайно починаються заборони неправильних газет, книг, висловлювань. У жовтні ухвалено закон про редакторів. Тепер журналісти були зобов'язані працювати згідно з націонал-соціалізмом як життєвою філософією і концепцією державного управління. Складаються списки корисної та шкідливої літератури. Шкідливі книги, серед них, наприклад, твори Томаса Манна і того ж Ремарка, спалюють на площах, викрикуючи гасла, спеціально підготовані Міністерством пропаганди. Геббельс особисто виступає на одній з берлінських площ, де розклали багаття з книг. Головною зброєю пропаганди для Геббельса стає радіо. У 20 столітті радіо стане тим, чим преса була в 19-му, заявив він у своїй промові 18 серпня 1933 року. Всі радіостанції переходять під прямий контроль Міністерства пропаганди. Прослуховування іноземних радіопрограм стає кримінальним злочином. За ініціативою Геббельса розгортається програма виробництва дешевих народних радіоприймачів. Попит на радіо стимулювали можливістю придбати його в довгостроковий кредит, що робило купівлю практично невідчутною для народного гаманця. Вже до 1938 року продали понад 10 мільйонів радіоприймачів. На 8 людей у Рейху припадало мінімум одне радіо. Окрім того, репродуктори розміщували у громадських місцях, на заводах і в школах. У народі приймачі отримали назву «Горлянка Геббельса». Одним із ключових принципів нового світогляду стає бойкот євреїв. Вигнання зі всіх сфер німецького суспільства, державних посад, професійної діяльності та торгівлі. Поступово риторика держави у цьому питанні все більше радикалізується. Слова не прозвучали марно, за ними почала литися кров. У листопаді 1938 року в Парижі єврей польського походження вбив секретаря німецького посольства. Геббельс використав цей інцидент як привід для єврейських погромів, водночас списуючи все на народний гнів. На партійній зустрічі він заявляє, націонал-соціалістична партія не принизиться до організації виступів проти євреїв. Але якщо на ворогів Рейху впаде хвиля народного обурення, то ані поліція, ані армія не будуть втручатися. Тієї ж ночі перевдягнені у цивільне члени штурмових загонів НСДАП і Гітлер-Югенду проводять погром єврейських магазинів і синагог. В історію ця акція увійде як «Кришталева ніч». Ці події були закономірним продовженням антисемітської політики Рейху, яка, зрештою, призведе до одного з найстрашніших злочинів в історії – Голокосту. Принципи, якими керувався Геббельс у своїй пропаганді, можна окреслити кількома пунктами. Перший – принцип напівправди. У будь-якому облудному повідомленні має бути елемент усім відомої правди, так легше повірити в будь-що. Другий – принцип великої брехні. Тут можна згадати всім відомі слова, які часто приписують Геббельсу. Чим жахливіша брехня, тим охочіше в неї вірять. Насправді, він їх не казав і не писав. Це цитата з «Mein Kampf» Гітлера. Проте міністр пропаганди регулярно дотримувався цієї настанови. Третій – принцип простоти. Послання має бути примітивним, тоді в нього повірять. Четвертий – принцип зрозумілості. Для конкретної аудиторії слід обрати мову, зрозумілу саме їй. П'ятий – принцип повторення. Одну і ту саму брехню треба постійно повторювати, тоді вона стане правдою. Такий підхід виявився надефективним. Йозеф Геббельс створив з Гітлера нове божество для німецького народу, з націонал-соціалізму – нове священне писання. Схилив почати війну і влаштувати геноцид. Хоча міністр і зустрів Другу світову війну без ентузіазму, він скерував всю міць своєї пропагандистської машини на досягнення перемоги. Успіхи німецької армії він старанно перебільшував, невдачі замовчував. Вершиною ораторської майстерності Геббельса в цей період була промова «Тотальна війна», з якою він виступив перед багатотисячною аудиторією в Берлінському палаці спорту 18 лютого 1943 року, після поразки німецьких військ під Сталінградом.
У своїй промові, яка тривала 109 хвилин і транслювалася по національному радіо, Геббельс звертався до німців. «Я питаю вас, чи хочете ви тотальної війни? Якщо буде потрібно, чи хочете ви тотальнішої та радикальнішої війни, ніж ми можемо уявити? Прокинься, народе, і нехай буде буря!» Стадіон бився в екстазі. Хайль! Тотальна війна! Хайль! Попри всі зусилля, поразка Німеччини у війні ставала очевидною. Але якщо на публіці міністр тотальної війни намагався зберегти оптимізм, то у своїх особистих записах він констатував поразку Німеччини. Це вплинуло і на його публічні виступи. В них все чіткіше звучали нотки приреченості. Вважається, що саме Геббельс остаточно переконав Гітлера не покидати Берлін і боротися до кінця. Оскільки, на його думку, таким мав бути кінець Рейху – гордим і сповненим символічної жертовності. Переконував він у цьому і населення Берліна. «Я закликаю вас боротися за своє місто. Ваш фюрер з вами. Битва за Берлін має стати сигналом для повстання до бою всього народу». На відміну від більшості соратників, головний пропагандист Рейху не покинув свого фюрера до самого кінця. Після самогубства Гітлера Геббельс став новим рейхсканцлером, але наступного дня і сам наклав на себе руки. З собою він забрав усю сім'ю – дружину Магду і 6 дітей, які разом з ним прийняли ціаніт. В обвинувачувальному висновку Нюрнберзького процесу підкреслювалося – пропаганда була одним з найпотужніших засобів нацистів, які від самого початку розуміли необхідність прищепити німецьким масам принципи та ідеологію націонал-соціалізму, які використовували пропаганду для психологічної підготовки до політичних акцій і військової агресії. І хоча сам Геббельс уникнув лави підсудних у Нюрнбергу, інші нацистські пропагандисти постали перед трибуналом. На жаль, справа Геббельса жива донині. Ми знову спостерігаємо ті самі методи, тепер у режимі онлайн. І знову винуватці мають отримати покарання. Ми починаємо нову рубрику «УОЗ рекомендує». Тепер у кожному ролику ми будемо радити книги, і не тільки книги, для тих, хто зацікавився темою і хоче дізнатися більше. Понад 20 років Геббельс вів щоденники. Записи вціліли під час війни і стали цінним історичним джерелом. Повний варіант щоденників, цілих 29 томів, видали лише в Німеччині. Але його окремі частини вийшли різними мовами, зокрема й українською. Як і інші праці відомих лиходіїв, щоденники Геббельса допомагають зрозуміти мотиви, які привели його до злочинів проти людства. Одні рядки з щоденників Геббельса вражають цинізмом і презирством до тих, перед ким він виголошував пафосні промови, а інші, особливо це стосується останніх років війни, наводять на думку, що видатний брехун почав обманювати навіть себе. А які книги чи фільми про історію Третього Рейху і нацистських лідерів порадите ви? Пишіть у коментарях.